Стрілянина у Харкові. Одного чоловіка вбито, інший важко поранений. Нападників теж було двоє. При затриманні один із них підірвав себе гранатою. Чому це сталося? Все розповість Світлана Шекера. О півдні двоє чоловіків вийшли з кафе супермаркету «Восторг» на Клочківській. Раптом на парковці по них відкрили вогонь. Чоловіки почали відстрілюватися. Зловмисник, який напав тут на двох наших фігурантів, один з яких убитий, він отримав тяжкі поранення і помер в швидкій. Загиблий Володимир Борох на прізвисько Тайсон. Він був тут зі своїм шефом Георгієм Ісаковим на прізвисько Жора. Ісаков – заступник голови проросійської організації «Оплот», відомої за участю у Харківській «Руській весні». У той час, як Ісаков намагався підняти смертельно пораненого товариша, кілер скочив в авто, зробив коло по парковці і вже з машини поцілив Ісакову в стегно та руку. Зараз той у лікарні під охороною спецпризначенців. У місті оголосили операцію «Сирена», і невдовзі у дворах біля місця перестрілки поліцейські знайшли спалений джип кілера. А потім наздогнали і самого вбивцю. Поранений у ногу, той пробіг майже 3 кілометри до залізничного вокзалу. Коли зрозумів, що його пересідують і вони голили зброю, то він дістав гранату і саме так зробив. Граната зірвалась от біля підборіддя. На тілі нападника знайшли ще 4 гранати F1, а згодом встановили його особу. Це 47-річний уроженець Горлівки Олексій Титов. Зараз у поліції намагаються вийти на замовників убивства. Одна із зачіпок – авто, на якому приїхав Титов. Автомобіль не з нашої області, він з однієї з західних областей, РАВ-4. Він не в угоні, він на рідних номерах. Вилучили в нього ключі. Прослідкуємо зараз по камерам, подивимося. Це вже не перший замах на Георгія Ісакова. Він мав проблеми із законом, у нього також знаходили зброю. Загиблий Володимир Борох 2016-го потрапив у тюрму за викрадення людини і вимагання. Проте вийшов за законом Савченко. Ще одна деталь. Борох Тайсон був важливим свідком у справі про вбивство депутата Держдуми Дениса Вороненкова і мав свідчити в суді. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці тижня, телеканал «Інтер Харків».